Ты только что влезла в кредит на $900. Тебе не нужен шарф. И опять же, кому нужен шарф? Замотай джинсами шею, и будет тепло. Так бы поступила твоя мама. Точно, она, да. Самое главное в этом шарфе — это то, что он станет определением твоей души. Ты меня понимаешь, милая? Да-да, понимаю. Продолжай. Саме цієї п'ятниці з особливим нетерпінням очікують шопоголіки і співробітники роздрібноторгівлі всього світу. В цей день стартує різдвяний сезон розпродаж. Чорна п'ятниця – день, коли кишені покупців порожніють, зате магазини роблять величезну касу. Парадокс – цьогоріч ця дата співпадає з днем відмови від покупок. Щорічно в кінці листопада люди в багатьох країнах світу на добу відмовляються від будь-яких покупок, нагадуючи собі про те, що надмірне споживання – небезпечна суспільна тенденція. До якого ж когорти належать миколаївці? Ні, ну як кожна дівчина, то люблю, але ж часу не вистачає. Ну, якось часто завітати до крамничного, не так багато часу маю. Моя дочка – косметолог і сказала: «Ура, 30% знижки». А ви самі користуєтеся такими акціями подібними? Ходите на шопінг? Ні. Чому? Жінка є. Я не вірю. У нас саме в Миколаєві скидок не буде. Це реклама для них, але ціни будуть ті самі. Я не вірю. Що більше всього можете витратити грошей? На часи. А можете показати години? Так. Ой, дуже гарний. Я за покупки. Если человек хочет покупать, пускай покупает. Пусть интересуется, чтобы брать себе покупку, а не распродавать. Потому что это получается торговля в двух местах. В одно место купил, в другое место продаешь, зарабатываешь себе какие-то деньги. А так купить себе эти вещи и носить ее. А по возможности, то мне передать другому. Тож головне – отримувати задоволення та в усьому знати міру. Porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bandolero, bandolero.